З оглядом на ситуацію переконуємося, що на підприємстві Уманські енергетичні мережі працюють відповідальні українці, що розуміють, від їх щоденної праці залежить повсякденне життя простих мешканців, що не повинні відчути проблеми, із якими зіткнулося саме підприємство. У той час, коли частина працівників перебуває на акції протесту, інші виконували свою роботу. Зараз в Юрківці проходить випробування трансформатора 35 на 10 кВт і попутний ремонт. Цей ремонт дає правильну роботу всього електрообладнання даного участка, який заживлює трансформатор даний. Звичайно, важко морально працювати в таких умовах, і працівники відверто висловлюють, що працюють на межі. Люди доведені до крайнощів. Люди працюють, тому що вони повинні працювати. Вони виконують свої зобов'язання по даному трудовому договору. Люди працюють, люди виконують свої обов'язки. Сьогодні всі підтримали акцію протесту. Я б там був, якби не тут. Сподіваємось, що ситуація вирішиться, і працівники Уманських енергетичних мереж зможуть працювати у нормальному режимі.